день, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Кому цікава тема електроінструменту, запрошую в відкриту групу Viber, де ми обмінюємося досвідом. До вашої уваги хочу розповісти про оновлення серії кутових шліфмашин в простонароді болгарок від торгової марки Bosch. З'явилися ось такі три нові кутові шліфмашини, відповідно GVS 12125S, 14125S і 17125S. Я детально зараз спробую розповісти, чим вони відрізняються, ну і плюси або і мінуси цих кутових машин, ну і взагалі асортимент кутових машин Bosch. Я рахую, що Bosch, в зв'язку з тим, що він забезпечує повноцінну гарантію, це дуже гарний вибір для любого майстра, в тому числі і для плиточників. Вони застосовуються у мене в різного роду слайдерах і інших машин для різу плитки. Тому майстри задоволені і, звісно, я рекомендую їх для користування. Зразу хочу розповісти про гарну новину. Bosch продав заводи в Росії, і Bosch, як і обіцяв, виходить повністю з ринка Росії. Не буде в країні терористів компанії Bosch. Хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Не беріть на роботу росіян, не спілкуйтесь з росіянами, не купляйте нічого російського і не продавайте росіянам нічого. Росія вторглась в мою країну. Росія вбиває українців. Росія – це країна-терорист. Їй місце в вигнанні. Тепер поїхали про кутові шліфмашини. Як на мене, саме головне, чим вони відрізняються, кутові машини, вони стали тоньше. Якщо раніше діаметр був 67 мм, то зараз у них всіх троїх 62 мм. Казалось би, 5 мм, але для руки це, звісно, стало зручніше. Ну, звісно, якщо у мене зріст 1,95 м, то мені, в принципі, зручно тримати і саму потужну кутову шліфмашину 19125 CE, яка не знялась з виробництва, і дотепер вона випускається і присутня в лінійці кутових шліфмашин Bosch. Ну, я не знаю, чому вони залишили. 17, 14 і 12 замінені. Гарна новина. Крім того, що вони стали тонкіші, 14 і 17 випускаються в Німеччині. Вони залишили їх виробництво в Німеччині. Ну і відповідно і 19. Новина так собі. 12 вони поставили виробництво в Китаї. Звісно, це не тренд. Цього не можна робити. Невідомо, як себе Китай буде вести. Це не демократична країна. Але вони все ж таки поки розвивають китайський ринок і дають китайцям роботу. Тому і до нас надійшла ось така GVS 12125S оновлена. Ну, тут які особливості? Перше, повноцінна шия. Тобто в неї, бачите, якщо брати шию маленькою 900 ваттною, в неї значно менше. Тому ця шия підходить до штраборізу, до кожуха до штраборіза, до шліфмашини, легко вставляються. Яка ще особливість? Дуже легко ставиться і фіксувати захисний кожух. Звісно, в молодших моделях там треба працювати з шестигранника. Який ще плюс? Є ручка вібраційна, яка, як на мене, коли ви щось довго ріжете, дуже зручно, вона приймає на себе вібрацію. Є регулювання обертів. По регулюванню обертів декларується, що всі ці, що ви бачите шліфмашину, крім акумуляторної, регулюють оберти від 2800 до 11500. Єдина чомусь на 1212 вона регулює від 2800 до 12000 обертів. Невідомо чому так.
Тут в комплекті немає ні захисної фільтра для пилюки, тому, відповідно, треба обережно працювати з абразивними матеріалами, типу там бетона, гіпса і прочими. Слідуюча, вже німецька модель 14125S. Вона дуже схожа на GVS 125S. Вона повністю ідентичні кожухи, розміри ідентичні. Ви бачите, але вона не комплектується фільтром, який комплектується 17125. Вона має додатковий кожух, який теж трошки інакший. Бачите, він знімає, він повноцінний. Ось такий, тобто така пластик, який ось таким чином ставиться. Ну, як на мене, зручно. Він дозволяє стримувати і захищати, менше пилу, розлітається, коли ви працюєте з цим кожухом. Відповідно, тут кожух трошки модернізований. Бачите, тут він ось так знімається. І він тут принципово, що він залізний. Якщо ви працюєте з якимось там, коли будуть летіти каменюки і проче, то, звісно, цей кожух більше витримає. Ось так він фіксується. Ну, як на мене, досить пристойно. Ви бачите, що і в 14, і в 17, і в 19 є можливість швидко міняти кожух. Що ще? Ручки, колір ручок чомусь став інакший. Якщо раніше була чітка надпис Bosch, зараз напис Bosch також написаний, але чорним кольором. Що ще? Якщо раніше корпуса в 12, в 14, там 13-125 сіє, 12-125 сіє, 17-125 сіє були прорезинові. Як на мене, це дуже зручно, коли рука мокра, щоб вона спотіла, коли ви працюєте. Звісно, вона не так юзає. Тут зручно було тримати. Але вони пішли по зменшенню діаметру. Все ж таки тут давало все, я так розумію, пару міліметрів, але на резину йшло. Тут вже немає резини в жодній кутовій шліфмашині. Але є ось така перфорація, яка не дозволяє прокручуватись руці. Забір повітря. Якщо раніше забір повітря, дивіться, в принципі, у всіх раніше кутових шліфмашин йшов із тилу, із боків, то зараз забір повітря вони виносять назад кругом, стараються виносити в задню частину. Бачите, ось він винесений. Так само ця легко знімається фільтрик. І ви бачите, ось так зроблений забір повітря. Раніше, бачите, ось на 19125 забір повітря здійснювався зі всіх сторін. Тут і з тилу, і з боків. І, звісно, поверхня смокнування була більша. Деякі люди, звичайно, працюють двома руками. Хоча ця машина, вона одноручна, вона, в принципі, створена щоб працювати одною рукою. І треба тримати її і за ручку, і за корпус. Деякі викручували ручку, тримали її двома руками. Ось так, наприклад. Не можна тримати за корпус, бо він нагрівається, але люди тримали. І тримали, звісно, там, де відбувається забор повітря. І це дуже рідко було, але деякі примудрялися. Якщо раніше можна було самостійно замінити щітки в кутовій шліфмашині, то зараз такої можливості немає. Звісно, можна самостійно зняти ось цю задню частину, але вірогідність, що вас позбавлять гарантії, дуже висока. Тому у Bosch дуже серйозні правила з точки зору гарантії. Тому простіше, безкоштовно направити на сервіс Bosch, і безкоштовно вони, звісно, візьмуть невеличку плату за заміну щиток, але повернуть вам, доставка буде в обидва кінці безкоштовно, і ви будете впевнені, що у вас оригінальні щитки, бо щитки дуже важливі для кутової шліфмашини. Неправильні, неякісні щитки доводять або до стирання якоря, або замикання, або до решти інших неприємностей. Тепер про кабеля. Кабель, відповідно, вони залишилися ті самі, товсті, міцні, немає на мене претензій. В 12125 ви бачите, що він значно тонкіший став.
Раніше вони всі однакові були. Тут на цьому кабелі трошки зекономили на китайській шліфмашині. Але товщина її відповідно більше, ніж у 900 ваттної. Я впевнений, що цього кабелю товщини достатньо, щоб він впевнено працював. По товщині, якщо ви бачите, ось такі саме найпоширеніші машини для плиточника, для того, щоб тримати, це 9125S з регулюванням обертів. У неї товщина ще на 4 мм менше, ніж у більш потужніших. Тут, якщо тут 62 мм, тут 58 мм. І як на мене, це досить потужний, зручний інструмент для того, щоб працювати одною рукою. Звісно, є ще ось такі шикарні акумуляторні, легенькі кутові шліфмашини, яка мені дуже подобається. В неї ще тонкіший корпус, в неї обрезиновий корпус, у неї вже стоїть захист, така сіточка, щоб від бруду. У неї зроблена для швидкої заміни ось такий рычажок. Ну, досить якісний і зручний інструмент для роботи. Нагадую, що гарантія на цей інструмент 3 роки, але треба обов'язково зареєструвати на сайті Bosch. Тепер розповім трошки про електроніку, яка присутня. У всіх максимально зараз, тут вони забезпечені всіми видами захисту. Перше, тут якщо пропало світло або якимось чином, вони повторно всі 4 не запустяться. І навіть найменші 750 і 900 Вт також не запустяться, коли пропало світло. Це дуже гарно. Слідуюче, крім 900 і 750, в цих нових вони при різній потужності пробують підтримувати оберти постійні. Мало того, що вони регулюються у всіх, є стабілізація постійних обертів. Якщо більше оберти, зазвичай в таких болгарках вони менше становляться, не так швидко крутяться. Ці крутяться з постійною швидкістю. Якщо у вас виникає якийсь удар, вони всі 4 зупиняються. Як на мене, вони сюди поставили на максимальну кількість захисту, причому є захист від перевантаження, від перегріву. Немає в мене претензій по захистам у цих шліфмашин. Звісно, більш потужні шліфмашини, вони вже можуть і шліфувати. Ці маленькі, вони, звісно, коли шліфують, вони шліфують вже, звісно, на невеличких обертах, вони нагріваються. І для того, якщо ви хочете шліфувати або працювати по бетону, звісно, вам або штроблення, вам треба брати потужні шліфмашини. Звісно, найкраще це 1925, але зазвичай вистачає і 1200 Вт – це мінімум для того, щоб шліфувати або різати бетон. Але, звісно, для того, щоб різати бетон, краще застосовувати ось такі шикарні кожухи. Щоб виконувати штроблення, відповідно, і присутні різні кожухи. До вашої уваги, найдорожчий, як на мене, найякісніший. За допомогою якої можна регулювати глибину на коліщатах. Він дуже легко вставляється і зафіксовується тут ручкою або окремим болтом, як кому зручно. Звісно, ручку прикрутили і вона його зафіксували. Як на мене, дуже зручно і дуже якісно. Звісно, якщо шліфувати, у Bosch є ось така насадка для шліфування. Вона також ось так зручно ставиться, провертається, натискаєте, щоб ось так ви поставили, і вона тримається. Ви можете сюди або коронку поставити, або черепашку з підошвою. Різні види. Тут знімається частина, якщо кудись треба підійти. Підключаються і туди пилососи, різні пилососи, не тільки Bosch, можна і інакші підключати. Як на мене, досить пристойний інструмент. Саме головне, що вони вже в Росії не випускаються, бо коли вони раніше випускались в Росії, ви знаєте, Bosch постійно їх відкликав, були якісь дефекти, і ціна була досить висока. Як на мене, дивно. Вони
коли перенесли виробництво, наприклад, 230-х кутових шліфмашинах, ціна навіть піднялася. Коли вони переносять в Китай, ціна опускається, в Росію піднімається. Ну, слава Богу, що їх в Росії немає. Так що запрошую до мене, я надам консультації по любим питанням, пов'язаним з електроінструментом. Звісно, нагадую, прошу підписатися на мій канал, але це навіть все не головне. Якщо ви не тримаєте зброю, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Зараз у мене в каналі налаштоване спонсорство. Всі кошти від грошей, які прийдуть, я буду пускати на ЗСУ. Звісно, звіти я завжди роблю або в групі, або розміщую на каналі своєму YouTube. Слава Україні! Ми виженемо цю нечисть з нашої країни.